Всім привіт! Сьогодні ми знову разом і проведемо легеньку розминку для того, щоб підготувати ваше тіло до чудового тижня. Отож, легенько розводимо плечі назад по колу. Дихання не затримуємо. Ще декілька. Тепер маленький крок в бік і кожне плече окремо. Потрохи нарощуємо темп, руку в бік, все вище і вище. Дихаємо глибше. Три. Два. І step touch. Темпу не втрачаємо. Чотири, три, два, open step, руку вперед. Робимо активний замах. Три, два, легко розвертаємося в бік і тягнемося перед собою. Декілька разів. Опускаємо руки вниз. Рухаємося активніше. Добавляємо п'яточку перед собою. І руки в бік. Можна додати легкі присідання. Чотири. Закидаємо ноги по черзі. Розводимо руки в бік. І зводимо перед собою. Вирівнюємо дихання за цей час. Зараз додам кілька енергійних присідів. Отож, пробуємо опускатися нижче. З боку в бік. Для тих, кому зараз буде мало, додамо ще один варіант. І застрибуємо, плавно опускаючись вниз. Бажаючи, можуть зробити ширший стрибок. І зменшуємо темп. Потроху вирівнюємо дихання. Переходимо на ходьбу на місці. Розводимо руки, підйом вверх. Плавно опустили. Зараз трішки переведемо дихання і продовжимо. Знову step touch. Відновились чуть-чуть. Чотири. Робимо крок по діагоналі. І ногу просто приєднуємо. Тепер чуть-чуть додаємо руки. Згинаємо в ліктях. Ще. Або такий варіант з присідом. Для бажаючих нижче. Чотири. І йдемо на місці. Вирівнюємо дихання, заспокоїмо тіло.
Руки перед собою зводимо. Робимо декілька пружинок. Два вперед, округливши спину. І два сторони. Трішки розводимо руки. Ще два вперед. І два назад. Зупиняємося. Супер! На цьому ми закінчили. Сподіваюсь, ваш ранок був чудовий. І день продовжить дивувати вас приємними несподінками. Дякую!